Я вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 14 червня відзначають Всесвітній день донора крові. Єдине відділення в області, яке переробляє свіжозаготовлену кров на свіжозаморожену плазму протягом 2-3 годин після заготівлі, знаходиться в Калузькій районній лікарні. Про будні відділення, переливання крові та проблеми, з якими стикаються у своїй роботі, розповів завідувач відділенням Ігор Яцик. Він на цій посаді вже 29 років. Щороку у Калузькому відділенні здають кров близько 1500 донорів. Найпоширенішою є група крові друга резус плюс, а найпроблематичнішою – четверта резус мінус. За один раз донор може здати від 450 до 600 мл крові. Такі процедури можна здійснювати до 5 разів на рік. Тривають вони недовго – 7-10 хвилин. В понеділок, середу та п'ятницю з 11 до 12.30 відділення переливання крові обслуговує від 5 до 25 донорів. Охочий здати кров повинен прийти з паспорт. Його обстежує терапевт, донор дає згоду на передання інформації в кабінет довіри, якщо у його крові буде виявлено СНІД. Таких випадків за останні 10 років було два. Два дні до та два дні після здачі крові не можна вживати спиртне і жирну їжу. Так звану жирну кров, у якій багато холестерину, забраковують відразу у відділі переливання. Причина у соціальному факторі – зловживання алкоголем та нераціональне харчування, яке погіршує якість крові. Через місяць після здачі крові знижується рівень гемоглобіну. Але при різноманітному харчуванні він швидко нормалізується. Кров може здати будь-яка людина, громадянин України, від 18 жінки до 55 років, мужчини від 18 до 60 років. Люди, які не хворіли СНІДом, сифілісом, жовтухами, ну і бажано інфекційними хворобами. Зі свіжозаготовленої крові плазму відділяють від ерицитарної маси з допомогою центрифуги. Їхні зразки протягом доби доставляють на тестування в Івано-Франківськ на обласну станцію переливання крові і очікують результатів. Близько 12% крові забраковується через виявлені гепатити Б, С, сифіліс і СНІД. Ігор Яцик заявив, що у Калуші жодного разу пацієнтам не перелили зараженої крові. Наше відділення переливання крові надає при потребі кров до обласної Івано-Франківської міської, Долинської та Галицької лікарень. Бувало, що і наші медичні стаціонари при терміновій необхідності певної групи крові брали її в обласному центрі. Причиною переливання зараженої крові Ігор Яцик називає переливання неперевіреної крові при великих крововтратах. Свіжо заморожену нативну плазму ми тримаємо в карантині. При температурі нижче мінус 40 градусів ми можемо тримати її 2 роки. Починаємо її видавати через 6 місяців. Карантин триває 6 місяців. Через 6 місяців, якщо виявиться, що з тих донорів хтось захворів СНІДом, то ми цю кров бракуємо зразу, плазму бракуємо. Зараження відбувається, як вам сказати, є таке поняття, як серологічні вікна. В нас на Україні визначають титр антитіл, який появляється до збудників сифілісу, жовтух, СНІДу. Там є певні параметри, по яких вони з'являються. 3 тижні, місяць, СНІД може бути до 6 місяців. Якщо людина здала в цей період кров, може бути такий варіант, що аналіз від'ємний, а кров заразна. На Заході визначають самі збудники, а в нас антитіла на Україні, а вони з'являються пізніше. Завідувач відділенням переливання крові розповідає, що 15 років тому штат скоротили наполовину. Це значно ускладнило роботу відділення. Є нагальна потреба у великому холодильнику для плазми, яка зберігається на карантині, бо два малі заповнені вщерть. Хотілося попросити допомоги від міської влади, щоб вони до нас повернулися, ви самі трохи нас профінансували. Вони взяли курс на сучасну лікарню, ось на сучасний медичний стаціонар, на медичні 6 центральну районну лікарню, ну, але центральна районна лікарня без нас не може бути, тому що ми є одна з основних ланок в наданні ургентної допомоги, лікуванні хворих. Тому що такий препарат, як плазма, еритроцитарна маса ніде не візьмете, тільки людська підходить. І
Ми би хотіли, щоб нам трохи допомогли з обладнанням, центрифуги, обладнання для плазмоферезу, навіть звичайні ваги помішувачі. І то вони зменшать, поліпшать якість заготованої крові. Не краща ситуація із самими донорами. Зараз донорство крові набуло добровільного і безкоштовного характеру. У 2011 році законодавством України було встановлено виплату 24 гривень на обід для особи, яка здала кров. Але ці гроші не виділяються. Якщо терміново необхідна якась група крові, то люди домовляються приватно і розраховуються з донорами, яких знайшли самі. Адже якщо пацієнту перелили кров, то він має знайти добровольця, який здасть кров для компенсації у відділенні переливання. Почесним вважається донор, який здав кров більше 40 разів. Таких у нашому районі близько 250. Для них визначені пільги, надбавка до пенсії та безкоштовне зубне протезування на розгляд міської районної рад. Не виконуються такі пільги, як знижки на медикаменти та безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Цікаві тенденції. Менше 10% донорів складають жінки. Еритроцитарну масу червоного кольору переливають значно рідше, ніж плазму жовтуватого кольору. Її термін зберігання зовсім невеликий – від 21 до 42 днів. Але Ігор Яцик каже, краще списати кров, у якої минув термін придатності, ніж хтось має померти від її втрати. Тож кожна нескладна 10-хвилинна процедура здачі крові має важливе значення. Вона може врятувати найбільшу цінність – людське життя. 11 червня відбулося засідання міського комітету боротьби з наркоманією, на якому обговорювалося створення єдиної системи постійного інформування населення щодо наслідків вживання наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів і пропозиції створення міської програми протидії їх поширенню. Наркоманія, за словами лікаря Богдана Семанькова, безвихідний медичний діагноз. Найпроблемніше, звичайно, неповні сім'ї, але не всі батьки, якщо мова йде про їхніх дітей, хочуть визнати цю біду. Щодо методів профілактики, то основними є зустрічі, бесіди, переконання. Непогано було б і соціальними проектами зайнятися, переконували члени комітету. Це білборди, бігучі стрічки та реклами на телебаченні. Фільми з наркоманами у місцях масового скупчення молоді, до прикладу, площі Героїв. Тепер дуже модно розвішувати всяку соціальну рекламу на всяких містах, на великих білбордах. Я би теж пропонував, щоб ми долучилися до цього. Як його крутить, як його ломить, як його корчить і який він страшний. Щоб вони бачили, що з ними буде. Тому що для них це жарт, вони ще жартують, вони думають, вони крутить, покайфують. Як ви подивилися, що з ними буде. Кінцевий результат. Я розумію, що це не гуманно, не етично, не конституційно. Але вони повинні. Але це і правда життя. Вони мають побачити цього наркомана страшного, зазняти, щоб вони знали, що з ними буде. Щодо статистичних даних, то цьогоріч до лікарів залежні не зверталися. І освітяни серед своїх підопічних таких не виявляли. Фахівці із соціальної роботи наголошують на створенні групи співузалежнених, куди б увійшли родичі, друзі, знайомі наркоманів, адже вони також у групі ризику. Психологічна консультація батьків, духовна терапія, скерування у реабілітаційні центри наркозалежних, просвітницька діяльність школярів – те, чого потребує ця проблема. На завершення зустрічі голова комітету Галина Дидич зачитала проект рішення, у якому містилися настанови щодо наступної роботи. Членам комітету боротьби з наркоманією у трьохденний термін подавати матеріали своїх виступів, матеріали підготовки до центру соціальних служб, який узагальнює та доопрацьовує вашу інформацію. Доопрацювати та подати на розгляд бюджетної комісії у встановленому порядку проект міської програми боротьби з наркоманією, незаконним обігом наркотичних речовин, психотропних речовин та прекурсорів у листопаді 13-го. До вересня, сподіваються присутні, відчуватиметься і їхній вклад у зменшення можливості масштабів цієї загальнодержавної біди. Сімдесят років виповнилося з часу заснування Українського товариства сліпих. Калузька первинна організація налічує 407 членів не лише з нашого району, але й з Рожнятівського, Долинського та міста Болехів. Урочистості з нагоди свята відбулися у Палаці культури «Мінерал». Концерт був підготовлений повністю силами Калузької первинної організації Українського товариства сліпих. Захід розпочався символічною піснею «Ти прийшов у цей світ», адже для кожного готована своя доля. У членів цієї організації складний життєвий шлях, але завдяки діючому товариству вони організаційно об'єднані. Певною мірою захищаються їхні інтереси. Відбувається інтеграція у суспільство, соціальна, трудова та медична реабілітація. Крім обласних організацій, по всій Україні налічується 175 первинних, які об'єднують
навіть 50 тисяч осіб з вадами зору. В наш час, коли наше суспільство ще далеко до задекларованого суспільства для всіх і проблеми людей з обмеженими можливостями продовжують бути актуальними, УТОС, маючи чудову організаційну структуру, маючи добрі традиції у своїй практичній діяльності, насправді забезпечує захист прав та інтересів своїх членів. Окрім пільг на комунальні послуги, телефонний зв'язок, проїзд у громадському транспорті, путівки на оздоровлення та одноразові матеріальні допомоги, люди з порушеннями зору потребують допомоги не лише ділом, а й словом, звичайної поради і спілкування. У гостинному залі зібралися всі ті, які потребують постійно сторонньої допомоги, підтримки та уваги. Адже ваша радість – це моя радість. Ваша біль – моя біль. І я в своїй роботі докладаю максимум зусиль для того, щоб не залишити поза увагою жодної людини. Новостворений колектив Калузького товариства сліпих під керівництвом Лілії Барни співав як жартівливих пісень «А я все дивлюся, де моя Маруся», так і мінорних «Виростеш та сину». Співаки та музиканти подякували своєму керівнику за її терпіння у роботі з незрячими та подарували квіти. Веселі гуморески Павла Глазового читала Павліна Крупчак. Цьогоріч з міського бюджету для товариства сліпих було виділено 4 тисячі гривень. Приємною миттю свята стало вручення за розпорядженням міського голови подяк і грошових винагород активістам та ветеранам організації з нагоди ювілею. Від районної влади, а також представників Рожнятівського та Долинського району, члени товариства сліпих теж отримали фінансові премії. На обличчях відзначених світилася радість, що їх не забули у цей день. Спортивно-мистецький фестиваль «Привіт, літо» відбувся 12 червня на стадіоні «Хімік». Зазвичай цим традиційним спортивним святом щороку завершується робота пришкільних відпочинкових таборів. Щороку в середині червня закінчується робота пришкільних таборів відпочинку. Їхнім завершальним акордом є спільне спортивне свято на стадіоні «Хімік». Раніше воно називалося «Олімпійське літо», цьогоріч «Привіт, літо». Організаторами 10-го спортивно-мистецького фестивалю, як і попередніх, виступили управління освіти міської ради і міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У змаганнях взяли участь 10 команд з усіх шкіл. Після урочистого підняття державного прапора юних спортсменів привітали головний спеціаліст управління освіти Антоніна Попадюк і майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби Мар'яна Квятковська. Основна програма змагань складалася із трьох спортивно-ігрових конкурсів – м'яч по колу, скакалка по колу та естафета – переклади кубики. В кожному конкурсі виступала окрема команда різних вікових груп. Було видно, що діти підготувалися до свята заздалегідь. Гучно лунали девізи і кричалки від груп підтримки, а самі учасники змагалися зі справжнім олімпійським ентузіазмом. Засікала час, нараховувала бали і стежила, щоб не було порушень, суддівська колегія у складі 7 працівників дитячо-юнацької спортивної школи та центру «Спорт для всіх». В результаті гострої боротьби перше загальнокомандне місце виборола команда 7-ї школи. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялися учні загальноосвітньої школи номер 3. Бронза дісталася гімназистам. Переможців і призерів нагородили грамотами управління освіти та цінними призами від Центру фізичного здоров'я населення. Заохочувальні призи отримали і решта команд. Прикрасили свято музичними номерами вихованці вокальних студій Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Організатори вдячні за сприяння в організації фестивалю дирекції стадіону «Хімік» та формуванню «Міська варта». «Привіт, літо» став наймасовішим заходом в рамках роботи пришкільних відпочинкових таборів, в яких було задіяно загалом 2173 учні. Та канікули продовжуються, і найближчим часом планується додатково організувати відпочинок на базі пришкільних таборів ще для 100 дітей. У третю неділю червня в Україні відзначається День медика. Працівники закладів охорони здоров'я Калуша до свого професійного свята готуються на стадіоні «Хімік». 12 червня відбулася традиційна спартакіада медиків.
Галузеві спартакіади з нагоди професійних свят практично завжди є масовими і видовищними спортивними дійствами. Впродовж 8 останніх років в Калуші їх незмінно організовує міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». 12 червня на стадіоні «Хімік» відбулася міськрайонна спартакіада серед медичних працівників. У змаганнях брали участь 5 команд – міської поліклініки, Калузької ЦРЛ, районної лікарні, стоматологічної поліклініки та швидкої допомоги. Калузька медицина завжди має підстави десяткового настрою. Наша медицина – одна з найкращих. Ми на хорошому, високому професійному рівні надаємо допомогу, ну і показуємо теж хороші спортивні результати відповідно. На протязі багатьох останніх років ми традиційно збираємося без всякого примусу. Люди з великим ентузіазмом підходять до цих змагань, тому що хто добре працює, той добре відпочиває. І спортивна злість, ентузіазм завжди присутні на наших змаганнях, і оце завжди одна з найкращих спартакіад, яка відбувається в нашому місті. Шкода, що сьогодні трошки мішає нам погода, але я думаю, що все буде нормально, люди гарно відпочинуть і покажуть хороший результат. Програму спартакіади склали такі види – настільний теніс, шахи, дартс, спортивна естафета, стрільба, армреслінг і волейбол. Незважаючи на сильну зливу, останній вид змагань відбувся завдяки вольовому рішенню капітанів команд. Перше місце у волейбольному турнірі здобула команда райлікарні, друге – ЦРЛ, третє – швидкої допомоги. Найшвидшою в естафеті стала команда міської поліклініки. Друге місце посіла райлікарня, третє – стоматполіклініка. Кращими в окремих видах спорту були теніс – Ігор Дубас, ЦРЛ та Ольга Тягур, міська поліклініка. Стрільба – Віталій Юрченко, міська поліклініка і Ольга Неспляк, ЦРЛ. Армреслінг – Тарас Бандура, міська поліклініка та Ірина Головінська, швидка допомога. Дартс – Олександр Лещенюк і Наталія Кіймаш, обоє представники ЦРЛ. В ході напруженої боротьби перемогу у міськрайонній спартакіаді, присвяченій Дню медичного працівника, здобула команда міської поліклініки. Друге місце посіла команда Калузької ЦРЛ, третє – районної лікарні. Далі – стоматологічна поліклініка, а за нею – швидка допомога. Переможців та призерів змагань нагородили кубками і грамотами від Калузького міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До вашої уваги усна інформація. Працівники Калузького міськрайонного відділу Управління Державної служби надзвичайних ситуацій провели планові та контрольні перевірки щодо дотримання правил пожежної та техногенної безпеки в оздоровчому комплексі «Лівниця», що в селі Вістова Калузького району. Керівництвом закладу проводиться робота для забезпечення безпечного перебування дітей, покращення протипожежного стану будівель та приміщень табору. Перевіркою встановлено, що на даному об'єкті дотримується протипожежний режим, наказом призначена відповідальна особа за протипожежний стан і виконання приписів інспекції. На території встановлені пожежні щити, приміщення обладнані системою автоматичної пожежної сигналізації. Це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами. До зустрічі.